У 14-му році він пішов на війну добровольцем 20-го батальйону територіальної оборони Дніпра. Його форма згоріла у Мар'янці під час бойових дій, а її власник повернувся додому, отримав складне поранення. Лікувався довго, потім проходив реабілітацію у Польщі. Тепер уже може танцювати. Аршавські ніколи не були на балу, ніколи не вальсували, проте відсутність навичок їх не зупинила. Ну, взагалі, це була мечта моєї жінки – попасти на бал. Вот и сейчас мечта сегодня сбывается, как раз к Новому году. Полонез и вальс мы репетировали всей большой группой, нас около 50 участников записались. Вот. А с мужем мы еще дополнительно ходили на репетиции танго, и танго будет в конкурсной программе, то есть пары еще будут между собой соревноваться, те, которые учились. Да. Готувалася протягом 2 місяців, тричі на тиждень. До танго особливо старанно. Репетиціями не обмежились. Обрали костюми. Для нього – нову форму. Для неї – вишиванку. На військовому кітелі Володимира – всі його нагороди. Награди всі настоящі, заслужені. Правда, обмиті кров'ю, але, як говориться, без крові слави не бувають. Найголовніша моя награда – це орден за мужество 3-й степени. Он был вручен мне после моего ранения президентом. Медали за борьбу с сепаратизмом в Днепропетровске, за участие АТО. А дальше уже знак моего батальона и планка, это говорит о том, что действительно был ранен. На бал 21-го століття подружжя прямує на сучасній кареті – таксі. У залі Палацу культури вже людно та урочисто. Пані у довгих вечірніх сукнях, чоловіки в костюмах. До конкретної історичної епохи організатори бал не підв'язували, залишили учасникам простір для фантазії. Починають відкриття свята мужності та грації традиційним полонезом. Нашли, да, то мероприятие, которое выводит ребят за рамки своего привычного круга общения, за рамки привычных увлечений. И что это действительно очень важно, что это как элемент арт-терапии, танцетерапии. Можно использовать с целью психологической реабилитации участников АТО. Під час свята учасники балу та гості мали змогу подивитись на виступи запрошених танцювальних та музичних колективів, а також вивчити нові па у так званих танцювальних вітальнях. Ну, на самом деле, в этом мероприятии очень большая мотивация. Вообще, само ощущение того, что несмотря на печальные события, мы можем радоваться жизни, мы можем что-то созидать, какие-то положительные эмоции получать, радовать друг друга, как-то культурно. Тим часом подружжя Аршавських таки станцювала омріяне танго. Їхня пара стала ще й лауреатами конкурсу. Подивитись на бал також приїхали гості з інших регіонів. Тож, хто знає, можливо, одного дня свято грації та мужності набере всеукраїнського масштабу. Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини 9 каналу.